за ваші документи? Доброго дня. Доброго дня. А? Ну, то, що їздим, їздим, нема до чого й доколупатися. А тут раз ви хоч по-чесному сказали, документи, що нема до чого доколупатися. Документи ваші, пожалуйста. А ви хто? Зараз, хорошо. Зараз я повідомлю на 102, хто я. Оп, єс. Яка у вас взагалі претензія? Що ви? Я не хочу озвучити. Зараз це буде чітко, дивіться. Займаєтесь чим? Чим? Популізмом? Так. Да. Алло, добрий день. Так документи будуть? Знаходиться в Боярці. Дивлюся, я не знаю, яка вулиця, але ні. Садова 41. Дивлюся, стоїть поліцейська машина, а на вулиці двоє поліцейських з порушенням однострою. Підходжу до нього і кажу, приділіть посвідчення. А він мені, вмісто того, щоб виконати 18, пункт 3, 18 статті закону про національну поліцію, каже, а ви хто? Значить, номер патрульної машини 1862. Прошу прийти. Я підійшов з запитом з тим, що вони стоять з порушенням однострою, тобто стоять без капелюхів. За що передбачена дисциплінарна відповідальність. Потім питаю посвідчення. Відмовився на першу вимогу предоставити. Чим порушив закон про національну поліцію, за що теж передбачена дисциплінарна відповідальність. Прошу провести службове розслідування та притягнути дану особу до дисциплінарної відповідальності відповідно до вимог дисциплінарного статуту Національної поліції України. Слава Україні! Це була Україна! Павченко, Юрій Віталій. А документи будуть чи ні? Скажіть, причина яка? Дивіться, ми спілкуємося з громадянами. Ви підлітаєте. Я до неї спілкуюся. Ви підлітаєте. Для того, щоб не знаю, що зробити, і зразу ваші документи. Я закінчу спілкуватися з громадянином і можу поспілкуватися з вами. Якщо ви хочете. Відмовили. Якщо не хочете, займайтесь популізмом далі. Там прийде спеціальна обучена собака в міліції. Хай приїжджає спеціально. Хай до вас собаки приїжджають. Хай до вас собаки приїжджають. Я знаю вас дуже давно. Ви документи пред'являєте? Давайте ми закінчимо по справі. Вона ж не зайнята. Будемо. Ну це ви так вважаєте. Вона може здійснює контроль, перевіряє, щоб до мене ніхто ззаду не підійшов. А ви підбігаєте і сходу давайте. Це десь заборонено підходити? Ну, це наша безпека. Я не кажу, що це заборонено, але вона повинна контролювати, хто до мене підійде ззаді. Поки я спілкуюся з іншим громадянином. Ви підлітаєте до нас з фронту, але якщо ви хочете таким образом, я не знаю, там якось покращувати свій контент, ну, це таке, це чисто ваша... Віце, покращують контент ваші колеги, які здають аналізи у вашому відділенні. Чи до колеги? До вас. У вас особисто до мене? Так, є, посвідчення є чи немає? У вас є посвідчення? Пред'явили? Якщо відмовились... Ви отак якось це робите, я не знаю, для чого. Саме головне, що ви правильно робили. Горностай, Микола, Олег, Міша, Церковіця. Ну, і що ви оформляєте? Хочу сказати, що ви оформляєте ДТП? Ми оформляємо ДТП. Дільничний офіцер поліції? Дільничний офіцер поліції. Ваш? Відно 1396 наказ. Добре, про оформлення помічник чергового? Так точно. А ви знаєте, що ваш однострой не повинен демонструвати татуювання? Вам таке доводили в рупі чи ні? Не доводили. Не доводили? Де це одностроєм передбачено? В інструкції про носіння однострою передбачено. Що вам... Є така можливість... Я зараз вам покажу зараз.